Отже, у Миколаєві триває судове засідання у справі екс-заступника губернатора Миколи Романчука. Сьогодні черговий суд. Відтак, весь депутатський корпус Миколаївської обласної ради викличуть до Центрального районного суду в якості свідків. Про це сьогодні клопотали захисники підсудного. Загалом по свідкам адвокати підсудного заявили 16 клопотань. Зокрема, забажали допитати голів і членів постійних депутатських комісій, які розглядали питання надання права на розробку вапняку товариству з обмеженою відповідальністю ЛТ «БУД». Але це весь склад обласної ради. Для цього було цілком законне обґрунтування. Врочі думаю, що безпосередньо комісіями розглядалося це питання, і саме депутатами, які входять до складу цих постійно діючих комісій, приймалися рішення, розглядались доповіді відповідних осіб, задавались питання, в тому числі представниками ТОВ ЄЛК «БУД», то безпосередньо до членів та голів вказаних комісій мають бути поставлені питання, а чи фактично був здійснений будь-який вплив з боку нашого підзахисного. Прокуратура спробувала заперечити. Начебто додаткової інформації депутати не нададуть. Нашу думку, стороною захисту не обґрунтовано, які саме обставини відомі або можуть бути відомі свідкам, які пропонуються для виступу. Крім цього, стороною захисту, наскільки я розумію, виходячи з оголошеного клопотання, не надано достатніх даних для того, аби здійснити судовий виклик зазначених свідків. Адвокат таки настояла на своїй позиції, і весь депкорпус обласної ради буде запрошений в якості свідків. Крім того, в процесі переліку прізвищ депутатів з'ясувалось, що кількох з них як свідків, але від обвинувачення запросили прокурори. Адвокати, шукаючи свідків, які б могли б спростувати звинувачення, виявили цікавий факт. Максим Гламазін, директор ЛТ «БУД», вже неодноразово звинувачує посадових осіб у вимаганні в нього хабаря. Причому робив він це, керуючи різними підприємствами. Адвокати заявили клопотання заслухати засновника ЛТ «БУД» Галину Махарадзе на предмет працевлаштування Гламаздіна. Ми просимо депутата заслухати. Оскільки надто різнопланова у нас діяльність у пана Гламаздіна, і надто швидко в нього починають вимагати неправомірну вигоду, незважаючи на те, якою сферою він займається і на які підприємства він працевлаштовує. Питання створення товариства є в «БУД», питання працевлаштування Гламаздіна не стосується пред'явленого Романчука обвинувачення, тому виклик заявленого свідка попри заперечення прокурорів, суд це клопотання задовольнив. Крім того, Центральний суд Миколаєва все-таки задовольнив клопотання прокурора про відсторонення першого заступника голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Романчука від посади. Зазначимо, що попереднє клопотання прокурора про подовження терміну відсторонення від посади суд відмовився задовольняти. Адже з 3 вересня Романчука було поновлено на посаді. Чиновник, який знаходився під слідством, навіть встиг піти у відпустку. Сьогоднішня увага суду постановляє, що Микола Романчук відсторонений від посади до 27 листопада 2016 року. Дане рішення остаточне та оскарженню не підлягає. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.